З поверненням! Усім привіт! Ви на каналі Алінарюк, і це продовження проходження Hogwarts Legacy. Одразу ж записую ввечері наступний епізод, щоб вам було завтра що подивитися вчасно, тому що ще раз так рано прокидатися я не планую. Це занадто. Простіше ж взагалі не лягати спати. Це перше. І друге, я до вас одразу ж з проханням, з котячими очима, дуже-дуже сильно прошу. Я це прочитаю, тому що я не можу це запам'ятати. Я вас дуже сильно прошу задонатити 2, 5, 10 тисяч гривень. Якщо у вас є можливість, військовослужбовцям 59-ї ОМПБР імені Якова Гандзюка на дрон. Серед них є мій друг, тому я дуже сильно прошу вас підтримати і скинути по можливості 2, 5, 10 тисяч гривень. Щоб робили смерть русні. Дякую. Посилання на банку знизу і в коментарях теж закину. Будь ласка, на хорошу справу. Дуже треба, дуже прошу. Все, усім дякую. Тепер можемо дивитися, на чому ми закінчили сьогодні зранку. А я можу обрати собі кімнату? Чи ні? Знайдіть свою. Мені треба відправлятися в свою гостьову. Десь поблизу чуються якісь голоси, можливо, мені треба за ними послідувати. З роз. А бігати на L3. Угу. Скриня шукати. А можна щось взяти з цієї вітальні в свою? Зеркало, наприклад. Якась я некрасива. М'яко кажучи. Стрьомніч. Ну, це таке прикольне кам'яна скопінчаста стеля. А ви думаєте, що тут дуже сиро? Типу, однієї окремо стоячої печі було б дуже замало на такий метраж. Це треба було б ставити біля кожного ліжка, щоб було більш-менш нормально. А можна... А тут всі кімнати однакові, по ідеї? Просто в деяких може щось лежати, і я можу щось підібрати, але в цілому все одно і те ж саме. І шпалери мені дуже сильно подобаються. Вони тут все одночасно напхали. Типу, що ми якби в каналізації... Плюс в підвалі, плюс на шпалерах ліс. І пічка. Боже, мені подобається. Реально, я дуже сподіваюся, що мені можна буде сходити в інші гостєві. Я би дуже хотіла подивитися. Це, по ідеї, воно напівколом іде. Угу. Прикольно. А в неї свій гіпогриф, до речі, через те, що в мене делюкс замовлення, мені повинні були дати гіпогрифа свого, я сподіваюся, що я можу його назвати. Бо в мене вже є ім'я. Я вже знаю, як я його назву. Їмо? Вкусні! А я можу з кимось спілкуватися? До речі, от знову ж таки, починаємо з того, що мені не подобається в цій грі вже. Я би вже сказала, що мені не подобається, що тут не можна ні з ким романсити, ніякі лавсторі. Я цього не розумію. Я граю без рук? Я граю без рук. Я не таке можу. Я можу і без ніг. А ну, пішли... хтось... А я тільки що бачила, як цей чувак, який стоїть в склепінні, в ніші, ногою то... Це нормально? Я би вже когось на дуель викликала. Я знаю 3 закляття. Люмінус, щит і чимось червоним стріляти. Забій. Залітай з ноги. Треба всім представитися. Вона це паличкою робить, прикольно. Снеки? Горішки. Вона розсипала. Вона така хрюшка. А я хочу з цим поговорити, а я не можу. Привіт, я новенька. А вони ж від мене щось шарахаються. І тут... Типу шпалери і всі різні, я так розумію, що це щось типу або засновники цього факультету, або якісь старі викладачі. В нього дракон. А з ким поговорити?
Себастьян. Севол. Привіт. Can I help Давай you? битись. Я така красива! You're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Figgs who merely Мені joined здається, я us to занадто write. красива. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Я реально. Мені повезло такою родитися. Це було жахливо, це було захоплююче. Це було захоплююче. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? Я It's 30 all хвилин still a bit of a мучилася. blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Не знаю, бачу, в мене не буде часу. Що ти читав? Що ти читав? What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. А де можна ще знайти закляття? Приємно познайомитись, ти про що? Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred Скажи, що ми spirit. вивчимо Авада Кедавра сьогодні. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Не розкажи. Я поговорила. Пішли вже поговоримо. І мрамор? Ні, модняво, дуже нормально. Ну, нормально. Прям, ні, модняво. А це килим, правда? Це великий килим. Я просто думала, що це теж плитка. Тут дуже багато килимів. Коротше, є якийсь Вінницький університет, щось там харчових технологій чи щось таке. От я там колись гуляла, і там так само в головному корпусі килими на підлозі. Один в один. Злизали. Це я буду в кінці гри. Що ти шарахаєшся? Чекай, давай побігаємо. Блін, мені дуже подобається, що це таке освітлення, наче я десь... Наче я взагалі не виходжу на вулицю. Наче як я змія і є, як змія десь в погрібі. Ні, це дуже моє. Я прийшла на своє місце, вони ще й в шахи грають. Було би класно, якби тут можна було грати в шахи, я б грала. Watch this. Ну, в самій грі. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. Тут, по ідеї, тут немає квідічу, а от повинні You should бути listen to me. якісь прикольні ігри, щоб можна I було know щось who там з you кимось are. пограти. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Слизеринка. Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. Я навіть не старалась. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Шкода, що тебе там не було. Ми впоралися самі. We handled it, and I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Ha! Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about Побачимо, flying. побачимо. I can teach you more than Kagawa ever Не could. знаю, не знаю. Speaking of which, I'd like Я to get in some самоучка. time on my broom before classes. Тоді до побачення, схоже, ти знаєш оці чаклунські шахи, ти багато літаєш. Схоже, ти A знаєшся European was a в chess шахах. fan. You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? А ми можемо пограти? Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch. Та тут to не буде clear the night. квідіча. І цілуватись не можна. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. А що тут можна, блін? Ну він... Прикольно. А можна це собі в кімнату забрати? Я таке люблю. Цікаво, як виглядають русалки. Це хто? Омніс Мракс. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ти сліпий? Based on all the chatter when you О, entered да. the common room, I'm Прикольно. guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival.
Нормально, з ним можна дружити. Так, я люблю привертати увагу, запам'ятовуючи, швидше за жахливо. Так, я люблю. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Він хоче бути моїм навігатором. Зай, не знаю, ставай в чергу. Ти знав, що ти попадеш в Слизерин? Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was Засновників obsessed with Хогвартса. blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Blood Maniac, це типу він бешений. А русалки часто з'являються. Типа, Did that student say he thought he heard a mermaid? ми під водою? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. Там що It на is дерева fun якісь. to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Почекай, а ми реально під Thank you, водою? Ominous. Very nice to А як meet ми you. спустилися? Pleasure was all mine. Don't be a stranger. А нам показали, що ми одразу There's ж... a new fifth-year Slytherin in here. Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Почекай, в мене питання, а типа... Це ми не на вулиці, да? Це ми під водою. Це ми реально... Ого! А ну да, бо нам не показувало, як ми сюди... Ну, спускалися, занурювалися. Тут все таке ж саме, як в God of War. І в Elden Ring. Нормально. Їй подобається крутити речі. Вона кицька. А можна ще з чимось взаємодіяти? Я би хотіла... Прикольно! Оце я зліва, оце я. Чому вони всіх шарахаються? На мене це напрягає. Я сама хочу... Я теж хочу шарахатись. А що це, підгрузилося щось знизу? Змія засвітилася. Камін, можна наліво, можна вверх. Ну, вверх це, типу, просто обійти з іншого боку. I'd wager the Hufflepuff common room's the coziest of them all. Пуфендує сама прикольного, цей гостєва. Makes it seem more homely. А, бо вона ближче до кухні. Ну да. Блін, то якби я знала, то я б пішов в Пуфендую. I prefer to study in the library. Я що, а мені план не давали. Як я мала знати? Ну, я вибрала те місце, куди в мене серце лежить. Кудись наверх? Наверх. Блін, мені реально тут подобається. Я себе тут відчуваю прям як вдома. А ти теж ножкою тупочеш? І в нього дракон є. Класно. Ні, ми класні, ми круті. Good morning. Панте. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming Готова. of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete однокласників, your OWLs at похуй. the end of the year. OWLs. ЗНО? Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. Я хочу After much бути discussion with the директором. headmaster and the Department of Magical Кою. Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Дайте патронуса. Дайте дракона. Я не хочу вчитись. Here you are. Ні, не треба мені книжки. Дайте мені дракона. Ні, ну це прикольна книжка, ладно. What is it? Дякую. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. Блін, вона знає, як You will be задобрити. wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Я буду вчитись, я передумала. Нормальна подмишка в тебе. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Треба тебе трекати. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Вибач, що Walk with трахну. me and we shall put it to the test. This way. Уізлі? Так у нас сімейка Візлі.
по ідеї. Чому вона не рижа? I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using О, да, the це guide русалки, які will були на also вході. train you to be alert to your surroundings. Вона вже вийшла звідси? Вона вже вийшла. Її щастя. Можна... Блін, це ж так довго, походу, оце все ходити, досліджувати. Так класно. Я так люблю нові локації. Я хочу зимню локацію. Я би хотіла навчитися робити сніг. Ого! А можна ще раз? Ніхуя собі! Одне діло, коли ти дивишся на це в тіктоці, зовсім інше, коли ти це сама дивишся, ну, якби, да, тут і зараз. Як воно оце все. Прикольно. Ти така розумна, змія! Я хочу її погладити. А вона знає, що вона вміє таке робити? Чи вона на автоматі? Чи це підлога? А вона жива? Блін, прикольно. Блін, люблю Слізерін, пішли. Пішли, ти не біжиш. А чо? Блін, ну це кайф, ну це дуже класно. Я можу себе едюкейтнути, коли я піду в інший світ? Кей-поп? Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? А як? Навчи. Ревеліо — це революція? Це трикутник? Ні, не то. Да! Ні, це блін, не Ревеліо. А як? А я не знаю тупенько. Це Люмос. Я не знаю. Я б'ю статую. Ревеліо. Сторінка керівництва зібрати. Статуя Кельпі. Сторінка керівництва. Ця статуя зображає Кельпі, водяного демона-перевертня родом з Ірландії та Великобританії, котрий зазвичай приймає форму коняки з довгою гривою. Найкрупніший Кельпі, про якого коли-небудь повідомлялося, це лох-неське чудисько в Шотландії. Розблоковано випробування. Керівництво, прогрес, зрос. ХП, ХП, досвід. Виконуєте керівництво якісь челенджі. Це єдиний спосіб отримати поінти. Ага. Зібрати сторінки керівництва. Відкрити керівництво. Це правий? Це правий. О боже. Це ваш рівень здібностей. Досвід, отриманий в результаті проходження челенджів, збільшує ваш рівень сили. Давай. Ага. А як? Я намагаюсь. Карточки? Щось таке було. Я десь щось таке вже бачила. Зібравши свою першу сторінку керівництва, ви відкрили нову категорію випробувань. Тут будуть з'являтися всі нові випробування, котрі ви розблокуєте під час своїх пригод. Оберіть сторінки керівництва, щоб продовжити керівництво. Кожен челендж має декілька рівнів. На кожному з них вас чекають спеціальні нагороди, починаючи з зовнішнього вигляду і закінчуючи важливим оновленням. Я хочу сукню. Зберіть сторінки керівництва в Хогвартсі. Ага. Зовнішній вид спорядження. І що мені зробити? Добре. Мені треба ще до якогось пам'ятника підійти, по ідеї. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the Мені castle. тикати на все, що я бачу в замку? Де була статуя? Була статуя всередині. Я хочу всередину. Пустіть. Пусти. Ось. Ось, підете далеко. Почекай, які цифри? Стоп! Блін! Назад! Я хотіла навести на пам'ятник і зробити Алахамора. Тут ні вправо, ні вліво. Трекає вона мене. Сірі.
Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Central Hall. Вам вдалося знайти точку швидкого переміщення з летючим полум'ям. Ви можете відкрити карту в будь-який час, щоб по клацанню пальців дістатися до будь-якої точки. А ну давай. Телепорт. Прикольно. Ну, виглядає як з іншої гри якоїсь. Хогвартс розділено на 2 основні області. В лівій частині карти живуть студенти і професори. Тут знаходяться гостьові і великий зал. Ага. Оберіть сходи Хогвартсу, щоб продовжити. Я не розумію. Сходи? Ось ці сходи? Чи ось ці сходи? Ну, походу, ось ці. Ну, це, так, сходи. А це просто нічого більше не підсвічується. Давай. Тут ви можете бачити точки з летючим полум'ям, котрі доступні в цьому регіоні. Угу. І що? Виберіть пристройку бібліотеки. Це пристройка бібліотеки. Професорка Візлі розблокувала для вас точку з летючим полум'ям в центральному залі. Центральний зал, ось цей, так? Центральний зал, переміститися. Дайте 10 балів Слізеріну за те, що я розібралася. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Мені цікаво. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Почекай. А де полум'я? А ти що граєш? Як називається? Це не бандура. А може і ні? А ні, не знаю. Хрен знаю. Я не повинна все знати. Якби я все знала, мені було б не цікаво жити. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Добре, Defense And Dark. I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible. Hogsmeade. To replace the supplies Хочу в you lost on Hogsmeade. the way here. Я хочу в Хогсмід. Дякую, розкажіть про уроки заклинань. What will I learn in Charms class? Exactly what Заклинання? you might expect. Spells, charms, jinxes. All Jinxes? terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. В мене постійно змінюється колір волосся. Я не розумію, чому. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the Я хочу evils атакувати, that а не lurk захищатись. beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. А я не знаю, чи я хочу. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. Що таке Хогсмід? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. Мені сьогодні You will дадуть also, I палочку. imagine, enjoy many a butterbeer there with friends. І пиво. of course. Дякую. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept Я не хочу use нікого of переганяти і Rodello доганяти. earlier, Мені нормально на I'd моєму say рівні. Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Підозрюю, що ви там не просто шукали речі і Хогвартс якимись незрозумілими шляхами діставалися. Ні, це не так. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Це мій? Speak of the devil, Professor Fig. Да. Your ears must have been burning. Це мій дід. Yes.
You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics Дайте of якусь spellcasting. похвалу. Матеріальну. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very Типа, well. Enough філософич? chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field Боже, як багато guides map? тексту. Of course. Thank you. Good luck today. And І тобі. remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Вона постійно Yes, говорить про Professor. кей-поп. Come and find me in my Не рот не classroom затикається. after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for Я those розумію. supplies. Я втомилася слухати. Професор, почекайте. Ні, не хочу. Я хочу... Взагалі-то я хочу робити те, що я хочу. Що каже цей пам'ятник? Бабах. О, бабах, я ж казала. Фонтан в центральному залі. Багато прикрашений... По-багатому прикрашений фонтан з приколдесно вирізаними статуями жителів чарівного світу, в тому числі з кам'яними сиренами, які обрамляють основу фонтану. Ну, це по факту. Ну, да, по факту. Їх троє. Сторінка керівництва. Thank you. It's good to see you, Professor. And you. Не тренди I was багато. hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Будь ласка. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Да, мені нормально її обманювати. I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not Я хочу being матеріальну entirely підтримку того, що forthcoming. я Yes, well, молодець. Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the Я headmaster хочу в Азкабан. that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Я дуже обдарована. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. А не можна це робити в центрі залу, коли на нас всі дивляться? Ви можете відстежувати доступні завдання з допомогою карти. Покажи. Завдання – це ці герби, що світяться? Цей значок символізує основні завдання. Виконуючи завдання, ви продвигаєтеся по основній історії, відкриєте нові можливості і заробите новий досвід. Угу. Деякі завдання заблоковані через вимоги заклинань на вашого рівня. Тоді вам треба досягти якийсь певний рівень, або вмерти, використавши необхідне заклинання. Нові заклинання можна вивчити, виконуючи завдання професорів, або в якості нагород за завдання. Це яке завдання? Заняття по чарам. А це яке? Це захист від темних мистецтв? Ну, я б туди йшла. Нам зараз буду вчити Левіосу. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like Вона дуже you've старається quite a day виглядати ahead, нормально, але в неї не with виходить. classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
Мені треба чарівна памочка. Завдання завершено. Вітаємо в Хогвартсі. Зачарований компас. О боже, згідно керівництва я можу заблукати в цьому замку, можливо краще використовувати в керівництві зачарований компас, щоб він допоміг мені знайти дорогу. Добре. А я хочу... А мені спочатку в Хогсміт треба взагалі, якщо подумати. Чи мені... А де Хогсміт? Карта Хогсміта. А я ще не можу в Хогсміт. Не дає. Ні, дає. А де Олівандер? Я можу сюди телепортнутися? Мені треба телепорт. Хрен знає, де той телепорт. Встановити проміжний пункт. Магазин одягу. Північний щось там. Лавка Олівандера. Мені треба сюди. А як мені сюди залізти? Назад. А як? Це мені пішки тащитися? Я не буду пішки тащитися. Пішов воно все нахуй. Я не буду пішки тащитися. Я туди не піду. Це стільки шурувати. Ну, я би пішла насправді, якби я грала сама, але на запис я не буду сама тащитися. Ого! Яка карта! Жесть. Реально? Слухайте, це ми реально будемо довго в це гратися? Ну, типу, прям реально довго. Ну, так і довго. Північні болота. Не можна заходячий ліс. Якась долина Хогсміта. От в Хогсміті, швидше за все, цей Олівандер. Північний Хогвартс. Долина Хогвартсу. О боже. Озеро Маруне. Марунвім. Капець. Ну ладненько, напиши. Тоді давай таємні мистецтва. Таємні мистецтва. Може нам після цих таємних мистецтв дозволять якось швидко телепортнутися в Хогвартс? Не в Хогвартс, в Хогсміт. Відчиніть двері. Це ми в дворі. Блін, реально. Ні, коротше, класна гра. Класна. Вона класно виглядає, і туман красивий, і взагалі це дуже прикольно. І воно мені все нагадує локації, які я бачила, коли грала в дитинстві Гаррі Поттер, тому мені дуже подобається. Що це було? Болото в фонтані? Норміс. Почекайте, я хочу використати свої заклинання Ревеліо. Фонтан у вигляді віверни. Цей фонтан на дворі трансфігурації з зображенням віверни слугує місцем відпочинку і зібрання студентів, не дивлячись на чутки, можливо, спровоковані сером Кедоганом. Це, безумовно, не та сама віверна з долини річки Уай, вбита веселим рицарем, не питаючи його дозволу. Це я ачівку якусь получила? Дуже багато музики, а нічого не сталося. Можна, будь ласка, менше табличок? Я б... Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. А ти можеш мене телепортнути в Хогсміт? Я відкриваю просто вогник, але чи може він мене... Хрен знає. Крило, масштаб, змінити карту, крутити, колекції, інвентар, спорядження, свиняча гора, совина пошта. Майже. Завдання, карта. Ладно, давайте по порядку, бо я запутаюсь. Я ще в якійсь частині гри збирала карточки, ті, які в Хогсміті, типу, продаються в якихось упаковках з-під чогось, під якихось цукерок. Я жодного разу не зібрала всі. Блін, дуже красиво. Ні, реально класно. Ну, прям красиво. Реально класно. Це теж нормальний корпус. О, там щось можна подивитись. Чумазні малявки. Це ти? Це Горгуля? Горгуля! Давай поговоримо. Сі? Типу, APC. Це десь, типу, якби десь біля 7-8 балів. Блін, Горгуля класна. Горгуля класна. Класна Горгуля. Така токсик.
А я тут щось світилося. Он то щось світиться. Авада кедавра. Не та кнопка. Та бліна! Revelio. Я запам'ятаю в кінці гри, яка кнопка за що відповідає. Портрет Ісуса. На цій картині зображено юного чарівника-сироту по імені Ісус, котрий, як відомо, врятував своє селище від армії дементорів і таємного темного чарівника Разідіана. Це щось типу як Радана. Визвав Патронуса у вигляді миші. Щура! Прикол. А воно так і виглядає, реально. Як, виглядає, як оце виглядають на християнських іконах всякі люди святі. Так і виглядає. 1 в 1 копія. А це що? Це труп? О, а це ж типу як вбивати людей. Якщо туди залізти і воно зачиниться, то я здохну. Треба запам'ятати, де воно. Може знадобиться. А це що фіолетове? Ревеліо. Та, блін, не розумію. Багато кнопок. Єбанутись. Це ми стрибаємо. А як ми... Добре, що в мене немає хілок, я би вже всі випала. Я реально не... Це моя книжка, так? Забери це нахрен. Я не розумію. Ні. Revelio. Дякую. А що це світиться? Це мені підсвічується шлях? Просто щоб я туди пішла, я не хочу. Горгуля. Класно, барельєфи красиві. І по кольорам взагалі класно зробили, що типу як бронза цвіте, чи що. Блін, це реально дуже красиво. Я би це все просто ходила і оглядала. Я би подивилася, як оцей чувак-скелет топчеться на місці. Як у той маленький у вітальні Слизерину. Прикольно. А можна якось його так само Revelio. ревелює? Немає ніякої справки керівництва? Що це? Сама напишу. А я думаю, що це грає? Вони такі молодці! Мені цікаво, чи вони живі, чи вони мертві. Чи це самі по собі інструменти, чи, наприклад, це як коні, які були в упряжці, і теж невидимі скакали. Може, це так само коні невидимі і грають на чомусь. Гургуля знов каже, що... Я не бачу гургулю. А можна чекнути? А це щось про відео. А на картини не даю справку. Шкода, шкода. Про картини я би почитала. Скажи мені, я запуталася, куди бігти. Почекайте, стільки всього, я хочу це все почіпати, потрогати. Чіпнути. А що ти хмуриться? Блін, і так все не подобається. Вона всім каже, типу, блін, да, я так рада тут бути, а сама шкіриться. О, ще один зелений прикол. Давай. Красиво. Там воно череп світиться. Тут язичники. Я знала це приміщення. Я його бачила у фільмі. Бомбая. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A Зараз тобі surprised сраться. opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No?
One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Я хочу перетворюватися в кота. Я сподіваюся, що можна буде якісь зілля чакувати, щоб можна було перетворитися в кота. Левіосу. Левіоса. Leviosa. Левіос. Левіос. Now, let's try something a little larger. Мені цікаво, хто тут злодії в цій грі, крім гоблінів. Блін, я побилася з кимось жорстким. Let us begin with the Блін, я basic зараз помру. cast. Кастувати спели R2. R2. See how the dummy deflected your cast? Бачила. This time, cast Leviosa first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Що мені станцювати перед ним, щоб йому зробити сюрприз? Почекайте, не виходить. Artfully helped me again. Now, the basic cast. Яке? Для тренувань, а потім основне, а я зажала. Це дуже важко. Я не розумію. Now, Яке? the basic cast. Ще вище, типу? А я не знаю. А я те роблю взагалі. Дайте мені пояснювальну записку, що робити. Вже можна. Пробиваючи жовті щити, використовуючи контролюючи закляття Левіоса. Так, і що? Левіосу. Так я ж зажимаю R2. Now, the basic cast. Типу, просто його далеко, високо вверх підкинути, а потім шарахнути R2? П'ятий курс! П'ятий курс! Very good. But the best way to Переведіть на practice is 10-й. by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Я Time готова. for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel. Я його зараз вб'ю. Levioso, basic cast. Погнали. And Protego. You may begin. Яке протего? Почекайте, я не пам'ятаю всі заклинання. Давай. Ну давай, спел. Давай ще Левіосу. Ніхуя собі в тебе здоров'я, блін. Ти умніч. Ага. А що ти думав? Not bad for a beginner. Нахуєнно, а не на You добет. give as good as you get. Хі-хі. Ага. Молодець. I put you on the spot. Я хочу ще and you складніший rose рівень. to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A Yes, problem. classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Ні, це те ж саме. grindelows Це те ж саме. entirely. Це те ж саме. Це те Understood, ж саме. Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Дякую. Давай. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Ні, я хочу вже погуляти. Почекай, I'd привіт. hate to face Professor Hecat in a duel. А я би хотіла. Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. А ти If you що? know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. А що намальовано на дошці? Стрілочки, хрестик і хтось голий. Вона дивиться в зеркало, вона себе знато сильно любить. Може, вона там бачить своє це відображення із своїх мрій. Відображення своїх мрій?
You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Ага. Похваліть мене ще, мені так подобається, що мене хвалять. Я знаю. Карти Таро якісь. Блін, так... і око класне. Дуже багато якихось прикольних, класних деталей, взагалі скрізь розкиданих. Це при тому, що я пройшла 2 метри цієї гри. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. Та всім похуй, It was завтра certainly забудуть. good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Боже! Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, Все мовчи, бо я perhaps this повірю. wasn't your first duel. Я не знаю, що йому сказати. Можна мене пиздіти? Це моя перша дуель. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned Дуже мені dueling так легко organization. запудрити мозги. Звучить інтригуюче, звучить підозріло. Ти знаєш, що в Хогвартсі є один закритий і недозволений дуельний клуб. Ти класно туди залетиш, впишешся. Клас, давай. Exclusive. Я хочу його and очолити. unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Без питань. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank Ну, you, це не знаю. Sebastian. Так красиво I'll keep світу that in падає. mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, Лакабрі, if блін. you're interested. Якийсь люк Till лакабрі. next time. Давай. Першокласний студент призатримано. Дякую. В меню чогось там, щось там. Нове завдання в меню. Давай нове меню завдання. Рівень 2. Завдання. Завдання. Керівництво. Завдання. Основні завдання. Рукавички. Це їх можу забрати, чи мені їх вже дали? А, прикольно. А це мантія? Мантія. Це треба 4 завдання закінчити, і тоді мені щось дадуть. А можна назад випробування? Керівництво. Окуляри можу забрати і можу забрати рукавички. Ні, не можу. Це треба регалії досліджувати по Хогвартсу. Це що? Випробування. Завдання, бій, дослідження. Допомагайка. Ага. Інвентар. Завдання. Заняття по чаклунству. Я все. Схрестити палички. Я теж все. Чи мені сюди, типу? Нульовіоз. Акціо. Відправитися в клас заклинань. Ну, пішли. А де воно на карті? Десь не розумію. А ти мені покажеш? Да, ти покажеш, пішли. Мені подобається. Плюс-мінус інтуїтивно. Це ти? Блін, так прикольно, ти ще біжиш, не розумієш, хто з тобою говорить. І не розумієш, чи ж взагалі з тобою хтось говорить, чи це тебе в голові щось говорить. Вони на підлозі сидять? Прикольно. Але вони всі досить компаніями нормальними тусять. Типу, тут немає такого, що тільки слизеринці зі слизеринцями. Ондо, Грифіндорець, Рейвенкло. Я хочу якісь групові випробування. Я хочу, щоб, я хочу змагатися. Я хочу битися. Я хочу, я хочу. І кімнату хочу свою обставити. Здуріти можна. А що це світиться? Ревеліо. А, привиди? Прикольно. Це зверху щось? 16 метрів. Класно. Він реально класно. Бінго. Наверх? Наверх? Походу наверх. Бляха. Класно. Ти хто? Ревеліо. We sometimes have to remind him to finish the lesson.
Ластівки. Хтось оре. Завдання почати. А я можу походити, подивитися, що тут відбувається, а потім почати завдання. Якісь руни, а ні, це букви. А чи це алфавіт? А є український? Нема. Нема. Ну давай завдання. Починаємо. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Привіт. Hello, I'm Hello. Nettie. Hello. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Ронен, а не Рон? Ні, не Рон. Shall we begin? Ну клянуся, ну персонаж з God of War. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion. Це як чел-індус, який вчить програмувати. Challenge. Right. Now, everyone, please open your На максималках. to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Я перший день тут. Anyone? I am afraid it is too late to study now. Я перший день. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Класна It анімація. seems that we are in dire need of review. Everyone get in Боже, не тільки на pairs and рев'ю. take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. А все як в школі. Один підручник на парту, щоб був хоча б. Це нове закляття. Мене це колись червона штука дожме. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Ти, типу, тут Very найкрутіша? good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. А він, мені здається, зі After Слізерином. me. У нього тут зміюки. Що цікаво, я вже граю 2 години, в мене немає ні моєї власної палочки, ні патронуса. А я вже трошки знаю заклять. Блін, не хочу сама ще в це грати, а я не можу в це довго грати. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Оце будинок Хагріда? Ніхуя собі ти 3D-принтер. So why don't we have our newest student start us off? Давай. Давайте. Давайте доб'ємося заклинання. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not... Splendid! Not to worry. Яке завдання? Типу, просто не до кінця його до себе тягнути? Very good. Я тобі впаду, блядь! А я знаю закляття Левіоса. Я би хотіла підняти його. Very
Very good. Points to Slytherin. А скільки? But there's certainly no sport in playing without some Це friendly правда. competition. Miss Onai, would you care to give our new student Давай, a bit давай, of a давай, challenge? давай. You Типу read ми the rules just as before, and Miss Onai, you are playing red. з роз. Clear? Клір. Yes, sir. Чисто. Я буду... А може й Дьорті. А зараз подивимося, Дьорті чи Клір. А чого не виходить? Назад? А, ти перша? А чого ти перша? А по якій причині ти перша? Я хочу виграти. 30? Я хочу виграти. Стій! Гоп, це! Splendid! Чи вона може мій підбити? І мій гепнеться, і тоді мені буде мінус. До речі, це стратегія. Я би хотіла це перевірити. Але я аж не настільки крутевик. Давай. Десь... Я би дуже рано. Я випадково. У мене вже руки втомилися. Я хочу, щоб я виграла, а вона програла. Хай воно скотиться нахрен. Падай. Давай, блядь, давай! 30. Я програла! Та я, блін, програла! Давайте ще раз. А чого я програла? Let us make this a bit more interesting. Давайте. Давайте на гроші. Може мотивації більше буде. На цай. Блін, на цай. Типу, воно мені буде заважати? I'll say. А воно реально заважає. Мені вже заважає. This round settles it all. Let us see this. Добре. Я можу, да? А вони всі сидять. А, я. Ага, зараз. Чекай, назад. Да, давай цей. Стоп. П'ятий курс. Давай на цей. Бабах. Це нечесно. Вона грохнулася об цю штуку, об ящик. Вона в нього на якомусь там... Вона йому платить. Почекайте, ні, мені треба ще раз. Закрий рот. Я тобі впаду нафіг. Да ну! Та не чесно. Та не чесно, ну типа, не чесно. Блін, це не чесно. У мене немає мотивації. Давай ще раз. Стій. Well done. Це 100? Я виграла. Я взагалі виграла? Чи тільки в третьому раунді? Мабуть, що тільки в третьому раунді. Мене в животі бурчить. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think Як I це не прикольно. underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. Я майже нічого не It gets розумію. easier, I promise. Добре, що ти мене розумієш. Я справляюсь. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to Я в тебе не teach питала. divination. Before I knew it, we had left Uganda and Я не хочу знати твою біографію, звідки твоя мама і папа. in a new country. Да, може й хочу. Вагаду велика? Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the Wagadu. largest wizarding school in the world.
Прикольно. So yes, bigger than Hogwarts. То що ти тут But it забула? never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Не хом, а хоме. На що схоже у Вагаду? Is Wagadu a castle like Wagadu. Hogwarts? Its address is Hogwarts. Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. Када. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. Капець. And then it just materialized before me, this enormous Я реально ніхуя не розумію. floating in midair. Ого, жорстко, прикольно. У мене просто таке рідко. Магія у Вагаду така ж сама? This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Все розумію. Hardly anyone at Wagadu uses one. Вау. Мабуть, що магія виходить слабшою. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No. Я її No, дожму. not at all. Wizarding magic Я cast її не without дожму. a wand is just as powerful. I find Вона one занадто magic to стабільна. be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Дуже прикольно. Дякую за розповідь про Вагаду. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I'm glad to be here at Hogwarts. Класно, класно. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Давай, цьом-цьом. Of course, you can Все. use Accio Думаю, що на to цьому do можна this. поки що закруглятися, тому що ми вже дійсно так довго. І от якраз таки в цій грі взагалі не помічаєш, наскільки швидко лине час. Мені подобається. Я би з задоволенням грала би в це сама, щоб, не знаю, там, хоча б по 2-3 години в день, але, на жаль, отак от не можу. Все на запис буде. Все тоді. Усім дякую за перегляд. Можете мене підтримати, підписатися. Знизу буде лінки на мій Твіттер, Інстаграм, Тікток. До зустрічі!